дотримання інтересів України чи капітуляція? Що кажуть депутати про так звану формулу Штайнмаєра? Слава Гонконгу, героям слава! Не вщухають протести в бунтівному анклаві. Музей на Поштовій знову під загрозою. Унікальну пам'ятку руйнує вода. Про ці та інші події говоритимемо далі. Це новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Лист представника України в контактній групі Леоніда Кучми з узгодженим текстом формули Штайнмаєра оприлюднили у мережі. Раніше спеціальний представник ОБСЄ Мартін Сайдек наголосив, що єдиного документа з підписами уповноважених від України, Росії і так званих ДНР, ЛНР не існує. Тристороння контактна група в Мінську закріпила формулу Штайнмаєра окремими листами. Згідно з документом, вибори в ОРДЛО відбудуться під наглядом ОБСЄ після ухвалення спеціального закону Верховною Радою. Напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що погодження у Мінську формули Штайнмаєра усуває останні перепони для проведення саміту Нормандської четвірки. Формула Штайнмаєра і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Володимир Зеленський сьогодні у парламенті провів нараду з лідерами депутатських фракцій. За словами нардепів, роз'яснював імплементацію так званої формули Штайнмаєра. Зараз питання її погодження саме розглядають у сесійній залі. Після вчорашньої заяви президента України виникло цілком логічне, цілком зрозуміле занепокоєння суспільства, яке насправді не розуміє, що відбувається і що на нас чекає далі. Фракція «Голос» наполягала вчора, наполягає сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій. Слова, які говорив президент український Зеленський, а саме, не ми почали цю війну, але ми її закінчимо. Вчора ми почали в це вірити. Так, ми призивали до цих дій декілька місяців і вітаємо вчорашнє рішення трьохсторонньої робочої контактної групи щодо підписання формули Штайнмаєра. Формули Штайнмаєра не існує в природі. Це російська вигадка. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмаєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч. А під стінами Верховної Ради збираються противники формули. Власне, акції проти ухвалення цього документа почалися ще від учора. У середмісті Києва відбулися одразу два протести. Мітингували поблизу Офісу Президента та на Майдані Незалежності. Кілька сотень активістів вимагали не допустити капітуляції перед Росією та здачі українських інтересів. Ближче до півночі люди розійшлися, пообіцяли сьогодні ввечері знову зібратися на Майдані. Проросійські бойовики не пропускають спостерігачів ОБСЄ на підконтрольну їм територію, зокрема у районі Петрівського, де має відбутися анонсоване розведення військ, повідомляє місія у своєму звіті. На цій ділянці раніше встановили веб-камери, і представники ОБСЄ планували оглянути їх. У звіті йдеться також про блокування роботи спостерігачів і ще на кількох ділянках південніше від окупованого Донецька. Українська сторона завершує підготовчі роботи з відновлення зруйнованого мосту у станиці Луганській. У районі переправи ще працюють піротехніки та шляховики, асфальтують дорогу та облаштовують дві автобусні зупинки. А на тимчасовому мосту звели спеціальну огорожу, йдеться у повідомленні СЦКК.
За перебігом реконструкції можна спостерігати наживо. Раніше на цій ділянці встановили веб-камери. Доба на сході минула без втрат. Зафіксовано 13 ворожих обстрілів. Окупанти здебільшого вели вогонь зі стрілецької зброї. Зокрема, і в районі Золотого, де має відбутися розведення військ. Мінометні удари мали місце поблизу Новолуганського та Південного. І сьогодні на лінії розмежування 4 вогневих атаки. Загарбники били з гранатометів і кулеметів. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили у штабі. Додому після 8 місяців війни на Львівщину із зони ООС повернулися понад 2000 бійців легендарної 24-ї окремої механізованої бригади. Як зустріли вояків, бачили наші кореспонденти. Яворів біля військової частини, місця дислокації 24-ї бригади імені князя Данила Галицького, десятки вихованців дитячого садка. Усі з сині-жовтими кульками та прапорцями. Кого вітатимуть, малеча добре знає. Захисники України. З поверненням хочемо їх привітати. Раді за них, що вони ціною власного життя, небезпекою, яка їх там чигає на кожному кроці, захищають наше мирне життя, наш мир і спокій. Більше 2000 військових крокують вулицями міста. Цього разу з фронту додому не повернулися 10 бійців. В одному бліндажі жили, має бути. Їли з одної миски. Мій друг разом на ВОПі були. Вбив снайпера на моїх очах. Я його витягнув. Вже мертвий був. Вірні та надійні – так називають бійці своїх чотирилапих помічників. Собаки, кажуть військові, незамінні на фронті. Вони відчувають початок ворожих обстрілів і врятували не одне солдатське життя, попри те, що самі були поранені. Того року він, на жаль, зняв ворожу розтяжку, має поранення. Його друг наш був пістон, не вижив, а батон вийшов. Йому оказали медицинську допомогу, і він з нами, наша, так сказати, розрада, наша втіха, наш добрий друг. 8 місяців на Східному фронті хлопці гідно боронили українську землю. Звільнила біля кілометра по фронту напрямку Мар'їнки української території. Не сантиметра землі нашої не віддали. Кращої бригади, ніж 24-та, та я не знаю. На своєму шляху бойовому. Завжди готові до виконання завдань поставлених, яке б завдання не було, як би тяжко не було. Окрім офіційних відзнак, бійці отримали найдорожчі подарунки – від малечі. Дайте дядьку. Свою доньку Єву Катерина Ясінська залишила вдома, коли дівчинці не було і 2 років. Сумувала це дуже. Дуже тяжко було, страшно було взагалі залишати, але я залишала на свою маму, я знала, що все буде добре. Після служби на канікули відпочиватимуть бійці 24-ї бригади місяць, потім реабілітація. Іванна Іліна, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер. Конгрес США погодив продаж Україні додаткової партії зброї. Про це повідомляє видання Bloomberg. Йдеться про 150 протитанкових ракет і 2 установки «Джевелін». Їхню вартість оцінюють у 39 мільйонів доларів. Агентство уточнює, ця угода не буде частиною військової допомоги Україні в розмірі 250 мільйонів, яку Конгрес схвалив раніше. Колишній посол США в Україні Марій Йованович і спецпредставник із питань України Курт Волкер погодилися дати свідчення в Конгресі щодо телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Про це повідомили в Комітеті Палати представників. Волкер свідчитиме 3 жовтня, Йованович – 11-го. Раніше держсекретар США Майк Помпео заявив, демократи намагаються примусити представників зовнішньополітичного відомства прийти на слухання, а вони своєю чергою не можуть брати участі у будь-якому допиті без консультації з виконавчою гілкою влади. Тож Помпео вимагає, щоб на слуханнях був присутній юрисконсульт Держдепартаменту. На Прикарпатті досі ліквідовують наслідки весняної повені. Рясні зливи тоді спричинили масштабні руйнування, підтопили тисячі домівок, знесли десятки мостів, змили кілометри доріг. Коли люди повернуться до звичного життя, з'ясовували мої колеги. Ось дивіться, де вода була. Ось ще не рушені вони. Ось, будь ласка, вийти на мох, все. Все було вода. У травні вода піднялася більше як на метр, розповідає Василь Савович. Інструменти, техніка, велика пасіка. Стихія знищила все цінне. Збитків щонайменше на 30 тисяч гривень. Акт склали і ми той акт дали в обласне соціальне забезпечення, тобто акти. От і вказали там, що постраждало, на яку суму
І тільки вони дали одноразову компенсацію, тобто одноразову 4 тисячі гривень. Самотужки ліквідовують наслідки негоди і решта селян. У Гвізді таких більше сотні. Люди отримали лише одноразову матеріальну допомогу до 4 тисяч гривень. Люди звернулися в Франківськ, написали жалобу. І тоді обласний департамент соціальної політики дозволив писати, звертатися до них, щоб вони надали їм якусь допомогу. Назарію пощастило, до його хати вода не дійшла. Але стихія повністю знищила переправу та заїзд до вулиці, де мешкає хлопець. Відрізними від села опинилися з десяток сімей. Зі шматків зруйнованого мосту люди самотужки спорудили тимчасову переправу. Зібрали гроші там з деяких хатів, приблизно десь було, коштувало 8 тисяч гривень, щоб зробити цей заїзд. Своїми коштами зробили цю такий невеличкий перехід. Щоб діти могли переходити. Ну, це тимчасовий перехід того, що тут вже дитина була одна впала. Окрім цієї переправи, травнева стихія зруйнувала Гвізді іще 9 та автомобільний міст. Половину люди вже відновили власним коштом. У сільраді кажуть, грошей немає. Подібна ситуація і в інших постраждалих від повені населених пунктах. Було розпорядження Кабміну, де яким нам анонсували майже 60 мільйонів гривень. За ці кошти ми мали би зробити 35 об'єктів. В основному це мости, берегоукріплення, дамби. Звичайно, і дахів у нас є по Богородчанському районі. Окрім того, з місцевого ресурсу ми надали 4,2 мільйона гривень місцевим органам влади, які знову ж за ці кошти зробили першочергові роботи. Уже зараз чиновники кажуть, більшість об'єктів полагодити не вдасться. Із півсотні мостів капітально відремонтують тільки один у селі Піло. Решта чекатимуть до наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Києві під загрозою знищення опинився музей на Поштовій площі. З початком осінніх дощів уздовж усього периметра підземного простору накопичується вода, що руйнує унікальну пам'ятку. Ольга Клюєва далі. Ви стоїте на вулиці, яка, як я можу стверджувати абсолютно документально, виникла тут вже в 10 столітті. Важко повірити, але ми справді стоїмо посеред стародавнього київського кварталу тисячолітньої давнини. Випадково знайдений під час будівництва торгівельного центру, дивом врятований і взятий під охорону держави. Цей подарунок історії може бути знищений недбалістю. Після проведення розкопок і отримання статусу національного надбання, майбутній музей вулиці часів Київської Русі залишився без фінансування і тримається лише на голому ентузіазмі активістів. Сьогодні рік і 95 днів цілодобового контролю від громади. Уявіть собі, такого ще не було ніколи, це безпрецедентне явище. І люди фактично за цей рік зробили все те, що мусила зробити. Академія наук, влада, Міністерство культури, Кабмін, Верховна Рада. Унікальна знахідка, яка може змінити уявлення про події часів хрещення Русі Володимиром, потерпає від наслідків руйнування дренажної системи. Вологість просто знищує залишки стародавніх помешкань. Воно було просто заляпано грязюкою, глиною, водою, оцим всім, що сипеться, і воно гниле. Те, що відбувається, тобто затікання постійної води, то це безцінна конструкція, яка, як бачите, ось є замки, тобто є конструктивні елементи, які свідчать про те, що це було зроблено киянами тих часів. На цьому клаптику землі вчені знайшли цілий клондайк. Прикраси, побутові речі, посуд і навіть князівські печатки. Історична спадщина дивовижним чином зберіглася під шарами мулу і піску. Хватить оцих штучних музеїв, де все штучно підвішене. Давайте відкриємо в Києві музей на місці розкопок, де люди будуть йти по вулиці 12-10 століття, гуляти і бачити його. Уявляти, бачити, що було на садибі, як варили їжу. Зараз унікальними розкопками опікуються лише громадські організації. З'ясували, що Міністерство культури, якому підпорядкована археологічна ділянка на Поштові, почали реформувати. Тому знайти відповідального за організацію майбутнього музею наразі не вдається. Активісти кажуть, що і надалі розраховують на небайдужих киян, які допоможуть зберігти свою історію. Ольга Клюєва, Денис Швець, новини, телеканал Інтер. Руйнується історична частина міста і в Чернівцях. Від тамтешніх будинків відпадають шматки ліпнини та штукатурки. Чи реагують на ситуацію чиновники, розкажуть наші журналісти.
Шматки фасаду, штукатурку та розбитий автомобіль. Таке виявила вранці Тетяна Турлай на стоянці поблизу свого будинку. Потрощене лобове скло, капот і фари. Передня частина автомобілю була повністю побита. Ось ми викликали поліцію, написали заяву, і чоловік поїхав з місця цього, поїхав ремонтувати авто. Фрагменти балкона раптово обвалилися за кілька сантиметрів від Адріани, коли вона із сином прогулювалися містом. Те, що вони не постраждали, називає дивом. Взимку, ввечері, на вулиці Університетській, місті Чернівці, проходила разом з дітьми. І балкон обвалився саме, шматочки з балкону обвалилися в саме цей час. Нам пощастило, що вони впали нам на плечі, якби там кілька сантиметрів таки нас врятували від якихось травмувань. Такі випадки не поодинокі. Усього в Чернівцях капітального ремонту потребують понад 200 будівель. У міському департаменті житлово-комунального господарства проблему знають. Однак пояснюють, справою повинні опікуватися так звані керівні компанії – ЖРЕПи та ОСББ. І працювати мають на випередження. Управлінська компанія має вжити відповідних заходів попередньо, проведши обстеження житлового будинку і попередити якраз такі випадки. Тобто довести має до власників житлового фонду про те, що є така ситуація, що будинок знаходиться в аварійному стані. Та доки чиновники шукають відповідальних, перехожі щодня наражаються на небезпеку. І якщо містяни до цього вже звикли, то туристів шокують обшарпані та потріскані фасади в центрі Чернівців. Коли от я працюю з австрійцями, для яких ця архітектура дуже схожа, вони дивуються, чому так. Да, навіть іноді от туристи жартують, давайте обійдемо, бо нас може прибити історичною спадщиною. Фахівці радять жителям багатоквартирних будинків із аварійними фасадами писати колективні заяви і звертатися до управителів. А ті мають відновлювати будівлі. Ідеально було б разом із реставраторами, бо лише вони знають необхідні технології, здатні врятувати історичні споруди. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. У Запоріжжі волонтери допомагають оновлювати оселі родинам, які опинились у скруті. Проєкт започаткували ще 2014 року. Відтоді допомогли майже сотні українських сімей. Як активісти причепурили помешкання багатодітної родини? Наш наступний репортаж. Головне в роботі – гарний настрій, каже студент Ілля Бовсуновський. І додає, тоді і якість вища. Тут ми будемо робити виключно косметичний ремонт. Ми вже поміняли поли, будемо вложити лінолеум сьогодні. І обдерли, пошпаклювали стіни, погрунтували. Зараз клеїмо обої, чим ребята і займаються в даний момент. В однокімнатній квартирі працюють 11 студентів-волонтерів. У кожного своя ділянка роботи і відповідальність. Завдяки цьому, кажуть, працюють швидко. Кожен з нас там на чомусь своєму вміє. Хтось плінтус сложить, хтось лінолеум, хтось обої класно клеїть. Якщо хтось не вміє тримати молотка, рознарядка на кухню. Годувати робітників також комусь потрібно, жартують тут. Розіскується хазяїн порції. Поки кипить робота, до квартири завітали господарі. Багатодітна родина. У Ангеліни та Ігоря четверо дітей. Чекають на п'ятого. Це саме для них тут облаштовують кімнату. Ну, вже, звісно, намного краще, ніж було. Довго чекали цього. До волонтерської організації звернулися небайдужі і розповіли про родину, яка потребує допомоги. Сім'я живе в старенькій однокімнатній квартирі, а власним коштом зробити, бодай, косметичний ремонт не було можливості. Гроші на закупівлю матеріалів надали благодійники. Я вважаю, що ми можемо допомогти, навіть для того, щоб діти бачили кращі умови, і що не все втрачено, і що у нас все-таки може бути щось хороше в нашому місті. Вже на цьому тижні багатодітна родина повернеться до своєї квартири, а волонтери невдовзі вирушать на новий об'єкт. Щоправда, який саме, ще не обрали. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Нова хвиля протестів сколихнула Гонконг. Поліція вперше застосувала бойові кулі для розгону демонстрантів. Як наслідок, щонайменше одна людина опинилася в лікарні. На кадрах, які виклали у мережі, видно, у сутичці з активістами один із силовиків дістав зброю і вистрілив, поранив 18-річного юнака. Того ушпиталили у критичному стані. Лікарям вдалося його стабілізувати.
Учорашні протести стали одними із наймасштабніших за останні 4 місяці. Тим часом активісти озброїлися новими революційними гаслами, дуже схожими на українські. «Слава Гонконгу! Героям слава!» Такі написи журналісти вгледіли на касках демонстрантів. КНДР запустила чергову балістичну ракету в бік Японського моря. За даними військових, снаряд розділився на 2 частини. Одна впала у виключній економічній зоні Японії. Ніхто не постраждав, хоча в цій ділянці акваторії завжди багато риболовецьких суден. Тип ракети поки що не встановили, але за попередніми даними її запустили з підводного човна. Востаннє так близько до берега північно-корейська ракета підлітала 2 роки тому. Туреччина почала військову операцію на південному сході Сирії. Про це заявив президент країни Реджеп Ердоган. Анкара планує самостійно очистити регіон від курдів і розмістити 2 мільйони сирійських біженців у безпечних зонах. Цю військову операцію Ердоган уже анонсував раніше. Тоді сказав, якщо до кінця вересня у цій місцевості не створять зону безпеки для цивільних сирійців, Туреччина веде свої війська. І ще 2 курців вейпу померли в США. Про це повідомляє CNN. Обидва були повнолітніми, тож кількість жертв хвороб, ймовірно викликаних вейпінгом, в Україні сягнула 16. Загалом із липня у Сполучених Штатах зафіксували понад 800 випадків ураження легенів, ймовірно пов'язаних із використанням електронних цигарок. Міністр охорони здоров'я США пообіцяв прибрати ароматизовані вейпінгові продукти з ринку. Досить наструїти. Із такими закликами вийшли на протест кілька сотень жителів французького Руана. Усе через вибух на тамтешньому хімічному заводі, що стався тиждень тому. Місто тоді оповив чорний дим, а його жителі досі скаржаться на задуху та нудоту. ЗМІ вже охрестили Руан французьким Чорнобилем. В уряді запевняють, шкідливі речовини в атмосферу не потрапили. Водночас до міста відрядили спеціальну комісію, а з регіону заборонили вивозити збіжжя та м'ясо. Ми вживаємо усіх можливих заходів, щоб забезпечити належну якість повітря в місті. Постійно стежимо за ситуацією, проводимо аналізи і відслідковуємо наявність небезпечних хімікатів. У цьому нам допомогли дослідження служби з надзвичайних ситуацій, проведені раніше. І поки що можемо сказати, що жодні шкідливі речовини жителям Руана не загрожують. До Єгипту повернули позолочений саркофаг віком понад 2000 років. 2011-го його викрали з музею міста Мінья. Потім артефакт якийсь час мандрував світом, Емірати, Німеччина, Франція. І зрештою з підробними документами опинився в нью-йоркському Метрополітен. Місцева поліція з'ясувала сумнівну історію пам'ятки, а влада міста вирішила повернути її на батьківщину. Нині саркофаг можна побачити у музеї Каїра. Конкурс весільних суконь із туалетного паперу провели у Сполучених Штатах. Цьогоріч його влаштували вже в 15-ти. Модельєри майструють вбрання без застібок і гудзиків, використовують клей, нитки, шпильки і стрічки. Найкращу роботу цього року обирали з-поміж більш як 1500 заявок. Переможниця, 42-річна жителька Південної Кароліни, отримала 10 тисяч доларів винагороди. Цю сукню я вив'язала гачком, вона вся мережана. Мені хотілося, аби вона була вишуканою й елегантною, щоб з першого погляду було помітно унікальний стиль. У нас такі талановиті учасники. Щороку вони вражають, наче вперше, створюють дедалі вигадливіші сукні. Хоча конкурс існує ось уже 15 років, ми не втомлюємося дивуватися майстерності дизайнерів. Паризький тиждень моди закрив своїм показом будинок Шанель. Наступниця Карла Лагерфельда, модельєрка Віржіні Віар, демонструвала колекцію «Весна-літо». Моделі крокували подіумом, стилізованим під дахи паризьких будинків. Це один із символів міста, а також, за задумом дизайнерки, втілення молодості і бунтарства. Під час фінального дефіле на подіум несподівано увірвалася скандальна французька блогерка. Дівчина у твідовому костюмі в стилі Шанель хотіла спародіювати манекенниць. Зрештою, її за руку звела до залу модель Джиджі Хадід.
Ось такі новини приніс нам ранок середи. Як розвиватимуться події, розкаже мій колега Олексій Фадєєв о 17:40. А я дякую вам за увагу, бажаю легкого дня і побачимося завтра.